На чому хотів би окремо зупинитися? Дуже багато зроблено в дерегуляції, спрощенні процедур і реальній боротьбі з корупцією і хабарництвом в аграрному секторі. Ми скоротили низку сертифікатів, низку свідоцтв, скоротили процедури і ліквідували низку інспекцій, як, наприклад, сільськогосподарська інспекція, які були ще одним тягарем на тілі українського аграрного сектору. І зараз необхідно рухатись далі. Рухатись далі для того, щоб обсяги врожаю і основне – це переробки сільськогосподарської продукції – збільшувалися. Після нашої конференції в Сполучених Штатах Америки вже зараз підписані на декілька сот мільйонів доларів і реалізуються проекти в аграрному секторі. Але на чому я хочу особливо сконцентруватися, і це буде предмет нашої особливої розмови з секретарем Сполучених Штатів Америки з комерції пані Пріцкер, яка прибуває в жовтні місяці, це інвестиції в українське вироблення продовольства. Тобто нам потрібна переробка в аграрному секторі і виходити на зовнішні ринки не тільки з зерновими, а з готовою продукцією, яка має додану вартість, яка може конкурувати, а сьогодні вона може конкурувати, з будь-якою іншою іноземною продукцією. Тобто не просто експорт зернових, а експорт продуктів харчування в країні. Мета сьогоднішньої зустрічі – це далі, як спрощення процедур, так і максимальне залучення інвестора в країну. Тому що аграрний сектор сьогодні – був, є і буде ключовим сектором, але ми йдемо по шляху модернізації цього сектору. Модернізації, захоплення нових ринків і переходу від просто експорту зернових до експорту готової продукції.